П'ятий тиждень Великого посту. Четвер. Йоанна 12:9-19. Тим часом дізналася сила народу, що він там, то й посходились не тільки Ісуса ради, а й щоб побачити Лазаря, якого він з мертвих воскресив. Тоді первосвященники ухвалили і Лазаря вбити, бо численні юдеї залишили їх із-за нього і увірували в Ісуса. Наступного дня сила людей, що прийшли на свято, зачувши, що Ісус іде в Єрусалим, узяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окликами: «Осанна! Благословен той, хто йде в ім'я Господнє, Ізраїльський цар!» І знайшовши осля, Ісус сів на нього, як ото написано: «Не страхайся, дочко Сіону, ось іде твій цар верхи на жереб'яті ослиценому». Не збагнули того спершу його учні, але коли Ісус прославився, вони згадали, що то було написано про нього, а що то з ним таке вчинено. Але й народ, що був при ньому, коли то він був, викликав Лазаря з гробу та його з мертвих воскресив, про те свідчив. Через це, власне, народ і вийшов йому назустріч, бо довідався, що він учинив те чудо. А фарисеї між собою тоді говорили: «Бачите, що й годі щось зарадити, бо весь світ іде за ним». Слово дня. Наступного дня сила людей, що прийшли на свято, зачувши, що Ісус іде в Єрусалим, взяли пальмове гілля і вийшли йому на зустріч з окликами: «Осанна! Благословен той, хто йде ім'я Господнє, Ізраїльський цар!» Подумай, чи розуміли ці люди, які зустрічали Ісуса, кого вони вітають? Незабаром, у квітну неділю, ти також вітатимеш Христа. Запитай себе: а хто він для мене? Псалом. Йому поклоняться всі царі, усі народи йому служитимуть. Він бо спасе убогого, що кличе, і бідного, і того, що допомоги немає. Над бідним він змилується, і над нужденним, і урятує душі бідних. Він викупить їхні душі від гніту і насилля, і дорога буде їхня, кров в очах у нього. Псалом 72:11-14. Амінь. Дивися в дзеркало, але не для того, щоб зробити макіяж, ховаючи свої зморшки. Дивися в дзеркало, щоб побачити, який ти є насправді. Завдання на сьогодні. Зроби сьогодні справу, яку ти постійно відкладав.